Zelensky's press conference with the European Union head of parliament ruined with sirens of an attack. При збільшенні постачання зброї ми зможемо зупинити їх на сході. Там зараз у них ініціатива. Це не секрет. Нам потрібно їх зупинити, забрати ініціативу в свої руки. Це можна тільки, коли в руках є щось міцне. Ми розуміємо назви, розуміємо кількість всього, що нам потрібно, розуміємо кількість бригад, розуміємо, яку кількість нам треба вивести, скажу вам, між нами, для того, щоб люди відпочили, як мінімум. Відпочили, йдуть ротації, є план цих ротацій. Слава Богу, що все це є. Велика кількість стугни, корсара тощо. День Європи. Я думаю, оце збільшення дає нам можливість протистояти ворогу. Я думаю, нам це дало подих. How you feeling? Як почуваєшся, Роберто? Я в порядку, я в порядку. Як ви сказали, День Європи. Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена. Now, it is very, very clear that Russia know when Zelensky is out in the open like this. They could knock him off anytime they want to. But no, Russia's not going to do that. But you see, Zelensky calls Victory Day over Nazi Germany, he calls it Europe Day.